Всім добрий ранок. Мене звати Юля, я мешкаю в Анталії. Йду зараз з церкви. І знаєте, куди йду? Йду заносити рибкам хліб. Тому що Юля стільки назбирала. І не знаю, як так можна було, ну це жах. Сьогодні чистила весь холодильник. Він мене чомусь тече вже пару днів. Треба визивати майстра. До речі, згадала. Іду, коротше, хлібчик занесу і піду додому. От така тут висока драбина. Дуже високі і незручні тут сходинки. Так подивися, ніби і нормально, а йти незручно. От на пів сантиметра було б, не на пів, на 10 сантиметрів менше було б нормально. Оці вже нормальні, так як для наших ніг, а ті високі. Найменша мечеть в Анталії, Іскілія Джамі. Я навіть не знаю, чи там проходять службу, ну напевно, на другому поверсі відкрито. Такі гори, звідси видно гарні. І кораблики. Отут я. Коли хліб, звичайно, краще йти там, де рибаки ловлять, і просто рибакам віддати. Вони тоді в море відносять. Ну, так цікаво, лід звідти беруть і в море викидають. Прикольно. Можливо, забагато. Дивіться, це вже смітки рибки їдять, хтось приніс. О, так їх не видно, так я йду і дивлюся, ну нема рибок. А коли щось кидаєш їм, то вони припливають. Ну, Юля зараз так само. Закинися. Подивіться, яке щастя у рибок. Просто, просто. І головне, ті, що великі рибки, вони якось нижче, а ті, що маленькі, вони високі рівні йдуть. Моря. І що, зараз там все з'їдять і назовні, і наверх піднімуться. Все. Весілля у рибок сьогодні, весілля. Така вже краса цей наш порт, чесно. Я скільки не ходжу, мені все рівно. Він завжди подобається, ніколи не надоїдає. Можливо, тому що це море. Море не можна надоїсти. Вода, вогонь можна дивитися вічно. Далі зараз я знаходжусь на пляжі Коні Алти. До мене в гості приїхала Софія. І я кажу, що ти хочеш побачити? Старе місто чи Коні Алти пляж? На море. І ми пішли на море. Я зараз вам також покажу. Подивіться, отут контрастики, усі вдягнуті люди, так? Софія. Переводимо камеру. І раз, все, хлопці вже одягнулися. Там такі дідусі хороші, вийшли з моря, замоталися в халати, видно вам? А коли ми виходили з ліфта, тому що ми спускалися ліфтом, хлопці в рушниках. Хлопці, це я кажу, також дідусі. Плавають люди, плавають. Я теж зараз піду. Ніжки помочу, ой. Вони уявляють, який класний масаж, саме от коли на по камінцям ходиш. По піску також класно, ну все добре. Ну, звичайно, січіль. О, мама! Звичайно, холодна вода, але тако, як трішки походити. Сьогодні, видно вам, так, нема сонця. Коли є сонце, то взагалі навіть не відчувається, що холодна вода. Вона голову жарить, а ноги охолоджує. Зараз канікули у дітей до 5 лютого. От. Дітки також на морі. Я вважаю, що це добре. Щоб не за комп'ютером, знаєте, не з тими телефонами. Ось, дідусь, який молодець, повів дитину ловити рибу. Супер. Це дуже добре. Більше на природу треба виводити дітей, а не біля комп'ютера, щоб сиділи. Не знав, що таке плаває, чесно. Можливо, там сітка стоїть для риб, я так собі думаю. Зазвичай в сезон не ставлю, тому що люди плавають, а зараз, навіть якщо плавають, то вони можуть відпливти спокійно. Бачите, і там. Можливо, будь-які залишилися, тому що тут же йшов платний пляж. Ви знаєте, так ділиться, як Коні Алти. Іде з самого початку безкоштовний, перепрошую, державний, там з самого початку. Тобто ви за лежаки тапчани також платите. Потім просто нічого немає, будь-хто може лягати. Знову платний пляж. І так межується. Це дуже зручно, тому що будь-якій частиною пляжу ви можете прийти лягти просто на своєму рушничкові. Вставити свою парасольку і засмагати. Коротше, іду я, кладу камеру і льопаюся руками. Тому що ніжки, коли ми засовуємо, ну, по землі ходимо, чи в море, ми віддаємо негатив, а через ручки отримуємо заряд енергії. Божої енергії, це все Божа енергія.
Але вона передається через сонечко, через воду, через дерева. Ну і, звичайно, думками, знаєте. Що ви думаєте, буде благодать. Можна зануритись в море і з матюками, з поганим настроєм, і благодаті не буде, звичайно. Гарний дуже вигляд звідси. Мені подобається, на всю Анталію видно. І раз. Дивіться, хлопчина спить собі, йому ніхто нічого не скаже. Він десь з інституту, не знаю, прогулює чи що. Тут будь-яка людина може лягти на траві, заснути собі, поспати і піти далі. Це не буде чимось таким некоректним і неправильним. Дивіться, як ми попали. Маленький трамвайчик якраз останній. І тепер великий трамвай теж. Один напроти одного. Це кінечна зупинка і великого трамваю, тільки він йде зараз туди на КПС. І маленького, тільки він йде в центр. Тобто спеціально зробили так зупинку, щоб ви могли з КПЗу приїхати, пересісти на маленький трамвайчик і поїхати в центр. І навіть, уявляєте, години так підставили, щоб з одного перейти на інший. Клас. Ось тут колись плавали лебеді. Ну, працював водоспад. І зараз він не працює вже пару років. Але назва в парку так і залишилась – Кулу. Хоча насправді це лише оця частинка називається Кулу, а ті всі Ататурк. Але для того, щоб зрозуміти, що це саме цей парк, тому що Ататурк парк дуже великий, його весь назвали Кулу. Ну, якщо ви таксисту будете казати, то кажете Кулу. Оця Ги з такою шапочкою, вона не читається. Вона просто як продовжує звук. О, летів трамвайчик. Тут єдине місце, де можна дійти до моря. Тобто спуститись, плавати ви там не зможете, тому що там незручно заходити в море. Але пофотографуватися, посидіти на камінцях можна. Це кафе біля Бігмена, коротше. Ось так відпочивають люди собі. Хто фотографується, хто просто сидить і дивиться на море. Подивіться, як чистенько просто. Ні одного листочка не валяється. І тут теж цікавий ресторан. Такі між камінцями в різних місцях столики стоять. Музика тут завжди гарно грає. І оця природа, ну, звичайно, зараз січень, мало що цвіте, але коли сезон, то повністю все рослинами такими гарними. І кактуси, саме головне, великі. Чите? Столики один від одного далеко. Гарний ордер. Ми зайшли в цей ресторанчик, і ви знаєте, я подивилася на ціни в меню і чуть знепритомніла. Курка 220-250 лір за одну порцію. Ну, що, вона з золотом чи що? Тобто такі ціни. Я ближче покажу ціни з цього ресторана і з іншого на каналі Джуліана Хом. Кому цікаво, можете зайти глянути. Ну, тут просто коротко скажу, що ну, дуже високі ціни. Я давно не була в ресторанах, плюс, ну, якщо я буваю в ресторанах, то якби не я плачу, так? Тому для мене це було так, здивування. Я думаю, можливо, всюди вже так, я просто не в курсі, але я хочу повторити, що ми сьогодні донер взяли смачнющий, дуже смачний, 100 грам м'яса всередині за 60 лір. Розумієте, а тут курка... Одна порція – 250 лір. І я навіть не знаю, чи там буде 100 грам. Ну, тобто, я розумію, що вигляд на море – це все класно. І офіціант обслуговує. Але я перепрошую. Ну, по-моєму, це за дуже багато всього. Хоча я розумію, зараз світло, вода, дуже дорого все стало, оренда. Можливо, якось воно оправдується, але, ну, коротше, дорого. Ось, будь ласка, принесли свої стільчички, термос, що хочете, і їсте, і насолоджуєтесь тим самим морем. Ось тут по дорозі є магазин велосипедів, і такі ціни вам показують. 3849, ось такі. 9600, коротше, 9700 це виходить. Це дуже хороший. Так, це дуже класний, Софія каже, велосипед. Ну, видно по колесам. 10100. 1600 – це дитячий. Да, така собі нормальна ціна. Тут перукарі, там були перукарі. Магазинчики. Тут теж, до речі, будинки будуються. Я тут декілька дивилась. Непоганий тут район, тому що
близько до моря. Знижка 50%. А101. І Алья. Трішки дорожче, ніж сюди, але теж непогана гостина. Ласка, котик сидить, контролює магазин. Йому ніхто нічого не зробить, хоч на сукню, якщо він вилізе. Ну, цікавий одяг. Ми дійшли до парку Селеклер, це неофіційна назва. Офіційна, я Жан. Дивіться, як люди займаються спортом, які молодці. І початок вулиця Гюллюк. Якщо йдете від парку Селеклер, купа магазинів, сувенірів. Якщо вам подобається з нами гуляти, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі. Цілую вас, люблю, обіймаю і слава Україні!